В новорічні свята завжди знайдеться місце диву. І в сучасному світі дивом може стати класний благодійний проєкт. Святковий сейл та цікаві лекції влаштувала команда фонду Олени Пінчук та партнери, щоб зібрати кошти на допомогу дітям, які живуть з ВІЛ-СНІД. Дуже часто, на жаль, по сьогодні ми можемо чути, що від людей, що ВІЛ їх не стосується, що це проблема якась десь там, якихось там людей. Але насправді ВІЛ-позитивних людей, ВІЛ-позитивних дітей дуже багато серед нас, у будь-якому суспільстві, в великих містах, у маленьких містах. Вони не є загрозою для суспільства. Проте вони потребують пожиттєвого, постійного прийому антиретровірусної терапії. І якщо людина або там дитина самого дитинства приймає цю терапію, вона є абсолютно безпечною в подальшому для свого сексуального партнера. ВІЛ-позитивна жінка може народжувати здорових дітей. І наша задача з одного боку змалку надавати якісну медичну допомогу дітям, щоб вони в подальшому були повноцінними членами суспільства. А по-друге, будувати толерантне ставлення, відкрите ставлення до ВІЛ-позитивних людей у суспільстві. Програма «Мобільні клініки», в рамках якої буде реалізована допомога, працює з 2009 року. Фактично, це автомобілі з портативним діагностичним обладнанням та медичною командою, яка складає з педіатра або інфекціоніста, медсестри, соціального працівника та лікаря. Вони виїжджають найвіддаленіші куточки країни, щоб надати медичну допомогу ВІЛ-позитивним дітям, а також ВІЛ-інфікованим вагітним жінкам. Бо зазвичай ці люди місяцями, а іноді й роками, не можуть самостійно дістатися до лікарів. Цього року мобільні клініки працювали у 8 регіонах. Ми надали медичну допомогу майже 1000 дітей. Можливо, ця цифра не прозвучить так вражаюче, але важливо зауважити, що мобільні клініки можуть їхати і за 300 кілометрів до однієї дитини. Але це надважливо, тому що дуже часто родини, в яких живуть ВІЛ-позитивні діти, не мають можливості дістатися до обласних центрів, інколи не мають бажання цього робити. Дитина так само потребує якісної медичної допомоги. Завдяки плідній роботі команди фонду Олени Пінчук небайдужі із задоволенням доєднуються до збору коштів на програму «Мобільні клініки». Тому що кошти за квитки на пізнавальні лекції від лідерок думок сьогодення також йдуть на справу. Перед благодійниками ділились досвідом Євгенія Ратовська, засновниця ГО «Україна без сміття», з лекцією «Чому не можна відкладати сортування на потім і треба діяти зараз». Ольга Руднєва, директорка фонду Олени Пінчук, з лекцією «Чому благодійність для ваших дітей корисніша за морку». Ірина Ковальчук, партнерка івент-агентства, з лекцією «Святковий хоум-декор» та інші. А щодо святкового розпродажу по солодким цінам брендових дитячих речей, більш детально можна дізнатися на сторінках фонду Олена Пінчук. Команда «Мілкіт» запропонувала нам зробити благодійний ресейл. Ну, ресейл, що це означає? Це означає, що від сьогодні тут продаються речі, які вже були в користуванні. Але оскільки ці речі для маленьких дітей, то, ну, як ми знаємо, діти швидко виростають, і речі, як правило, в гарному стані залишаються. Тому «Мілкіт» зібрали такі речі серед своїх клієнтів. І сьогодні по доступним цінам ці речі можна тут купити. А зібрані кошти будуть направлені на наш благодійний проєкт «Мобільні клініки для ВІЛ-позитивних дітей». Веселих вам свят і побачимось!